пацієнт лягає, програму включили, воно підняло, заїхало скільки треба, повернуло там всередині і опромінило пацієнта, виїхав стол, опять повернувся в те положення, яке зручне для пацієнта, він став і вже другий пацієнт чекає. Це лінійний прискорювач не містить радіоактивного джерела. Апарат великими дозами може опромінювати пухлину і при цьому не зачіпати здорові тканини. Про такий апарат медики Закарпатського протипухлинного центру мріяли не перший рік. Щоб встановити апарат, підготували приміщення. Аби процедура проходила безпечно, стіни тут спеціальної товщини. Двері важать близько 5 тонн. Вартість обладнання та будівельних робіт склала 65 мільйонів гривень. Це сучасне обладнання з багатоплюстковим коліматором, з системою візуального високоточного променю, який значно ефективніше дозволить лікувати онкохворих закарпатців і не тільки. Цей проєкт дозволить ефективно боротися із цією недугою і зменшить смертність. Такі апарати мають лічені заклади по Україні. На Закарпатті його вдалося встановити завдяки програмі великого будівництва. І це далеко не єдиний соціальний проєкт, який вдалося реалізувати в рамках програми. В Закарпатській області реалізується 12 проєктів в соціальній сфері. На даний час вже реалізовано 5. Це вже ті проєкти, на яких завершені будівельні роботи, освоєні кошти, і ним вже користується суспільство. Це освітні заклади, спортивні заклади і заклади медицини. У стадії реалізації залишається ще 7 соціальних об'єктів. 5 із них на стадії завершення. Це і дитячі садочки, школи, спортивні комплекси. В місті Ужгород ми вже можемо відчути, це новий басейн у гімназії, який збудований, завершений в цьому році. Це ДЮСШ Мукачівська. Загальна сума, яку планується освоїти в цьому році, це порядка 190 мільйонів гривень. І на даний час вже освоєно 85. Працюють у посиленому темпі, адже кошти, передбачені для проєктів, мають бути освоєні до кінця року. Один із закладів, де розпочали роботу цього місяця – центр нейрохірургії та неврології. До цього часу проєкт перетворився на довгобуд. Розпочато було будівництво навіть в 2009 році, і до 2012-го воно активно тривало. З тих пір воно практично зупинене, і готовність його, як ви бачили, є досить високою, хорошою, тобто це об'єкт практично готовий, який залишилося зробити внутрішні роботи. Є фінансування, бюджетне обладнання, і нами вже проведено торги на 7 з 10 одиниць обладнання, яке повинно там встановлюватися, і ми на етапі підписання договорів. Чиновники переконують, що програма продовжуватиметься і наступного року. Ці позитивні процеси вони тривають. Держава і президент України вони продовжать фінансувати соціальні проекти. Тому наше завдання саме проконтролювати, щоб вони робилися якісно, вчасно і не було затримок. Фінансування проєктів здійснюється шляхом співфінансування, тож до роботи залучений і фонд регіонального розвитку, і кошти громад. Варто нагадати, проєкт «Велике будівництво» – масштабна розбудова якісної інфраструктури України.